уряду. Ми йдемо, щоб перемагати, щоб бути в наступному парламенті, щоб не дати продати землю, не дати скасувати закон про мову, не дати протягнути особливий статус для Донбасу. Будемо формувати коаліцію. Ви питаєте, як буде прізвище наступного прем'єра? Може бути Ляшко. Пропонує також Зеленський, крім того всього, що ви перерахували, до виборчого кодексу зробити прохідний бар'єр 3%. Як думаєте, ви таке спрацює для парламенту позитивно, якщо ухвалять депутати? А ми голосували проти цього. Ну це фактично взятка мажоритарщикам. Надо не бар'єри знижувати, а змінити виборчу систему. Чому авантюра Зеленського? В намаганні захопити владу він відправив парламент на дострокові вибори, не змінивши виборчі системи. І сьогодні, повірте мені, в штаб Зеленського очередь стоїть із чемоданами грошей, щоб купити місце в списку. І до мене є такі бажаючі. От вам і відповідь, на якій системі будуть обирати новий парламент. Корумпована, продажна виборча система. Платять мільйони за місце в списку, потім приходять до Верховної Ради, що роблять? Народ граблять, щоб вернути назад потрачені гроші. Тому преступлення Зеленського полягає у тому, що він не добився перед виборами зміни виборчої системи. Він мав спочатку дати прийняти нові виборчі цей закон за відкритими виборчими списками, а потім на вибори. Тому що сьогодні фактично отримаємо новий парламент, 5 років буде, такий же саме, як і цей. Обраний по тій же злочинній корумпованій системі з мажоритаркою. І всі розмови про боротьбу з корупцією – це брехня. Тому що реальна боротьба з корупцією – це зміна виборчої системи. Щоб до парламенту не приходили, не ховали за депутатською недоторканністю і не купляли мандати за мільйони доларів. Тому що коли, покажіть мені дурака, який просто так викидає мільйони доларів за мандати, він іде для того, щоб мільярд в українців украсти. Тому Зеленський зробив величезний злочин перед українцями. Він на 5 років знову консервує корумповану виборчу систему, як наслідок корупцію. Бо самі хочуть очолити цю корупцію. Бо користуються тимчасовими рейтингами, щоб захопити владу в країні. Вони не думають про майбутнє країни, вони не думають про подолання корупції, про те, щоб в парламенті не було заробітчан, а вони думають тільки про те, як захватить владу і самим очолити ці потоки. Законопроект про тимчасові слідчі комісії. Як ваша фракція голосуватиме? Ми голосували за нього в першому читанні, будемо голосувати за ТСК в другому читанні. До другого читання там додавлено розділ про процедуру імпічмента президента України. Ми це обов'язково підтримуємо. Парламент має зробити те, що обіцяв, але боїться зробити сам Зеленський. Ви зверніть увагу на пріоритети, які він розказує. Його пріоритети, у його пріоритетах немає імпічменту, у його пріоритетах немає відновлення миру, у його пріоритетах немає відновлення економіки, подолання бідності. У його пріоритетах тільки скасування депутатської недоторканності. Я за обома, трьома руками і ногами. Усім, чим є, і серцем теж за. Тільки разом із депутатською недоторканністю скасувати президентську недоторканність, суддівську недоторканність, змінити виборчу систему і ключові пріоритети для президента. Що ждуть від нього люди? Відновлення миру, відновлення економіки, подолання бідності. Він цього не дає. Він дає хаос, він дає дефолт. Його бізнес-партнери говорять про дефолт. Дефолт для українців – це гривня по 100 гривень за долар, а зарплата – 3 тисячі гривень, а пенсія – 1500 гривень. І ціни у 10 разів більші. От результати дефолту, які хоче Зеленський. Дякую.